tô. Dobra. Ô! Tu mexe aqui demais. Tu aí? Bota aí, amor. Bota aí, vem. Só tem mais, tem mais. Deixa mais, senhor. Muito de quatro, tá aí morre, posso. Gosto. Сима, дай мне играть, ты лишил гравца и пошел на него сюда. Мацнё! Что робишь, Патрик? Ростик, иди сюда. Ростик левого хава. В середину. Там, где гравца, там. Где ты ее здесь? Вот. Набираем! Ничего, Дорож, ничего. Алик, не кидайся! Тань! Давай ближче до штани, ближче до воріт, а ти всередину пути крити. Артур, де нам? Далі, де твій гравець? Далі. Ростик, де гравець? Ростик, з ким ти граєш? Де він? Максим, он всередині гравець, чий? Ростик, гравця не йди! Сядь, пішов всередину. Армату, скажи, скажи, скажи. І! Ближче, будь!
Максим, та ти знаєш, що він лівша, куди ти йому відправо сунеш? Я йому пробував вот. Бити в ворота? Блін, побіг не мав. Зупини, забіжи, забіжи, кому не дай, на, нього, сюди, сюди. Зупини той м'яч один раз, Ростик, настрахуй. Випускай. Страхуй. Знімай голову. Закидайся, Максим ззаді. Ростик, ліво, хама, Ростик! Що ти робиш? Ростик! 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 Що там, там? Там ближче, Макс! Трай там, ближче, там, ближче! Ближче! Лома, рухай! Добре! Все! Шише! Та дай йому зону, а не в нього! Юра, ти кажи, дай йому зону, скільки тобі говорю? Скільки я біжу? Ширше! Вбиваємося, Ростик! Не мічай, Максим! Грай, грай, грай! Помагай, Ростик, ти стоїш! Середина хто? Середина? О, середина! Середина! Максим, розбери, з 11-м грає! Дівтрай дай! Не біжи до нього, він сам туди прийде! Далі! Не треба до нього бігти, зустрічати. Спиною назад рухайся, він сам до тебе прийде, розберіть гравців. Максим, середину візьми 11-40 номером. Максим, візьми 23-го. Це понятно, ти вище постояти. Ростик! Віталік є ширше. Спокійно, ширше! Просимо, Максим, рухаємося! Далі! Ширше відкривається, рухати! Назад, на свою, куди вибіг? Юра! Не можна
Та як ти мотнику давай, як мотник закритий? Мотник, шукай ту зону, відкрити коридорчик, сюди де пас. Ширше далі. Ще ширше, Сергій, ближче, ближче! Отут, отут здорово, замечательно. Іди, іди. Бровку легенько, здорово. Зайшли, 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 ви самі! Мак, біжать, біжать, Мак, за ним, перед собою, перед собою! Дай! Через зад! Заді! Максим! Не, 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 Юра! Віталік! Що ти так? Їх багато було. Бас, іди, Юра, йди сюди! Читай! Іди, Юра! Ширше, підніми голову! Ближче, Сергій! Та Сергій, от тут от маєш приймати! Сергій! Іди, сюди, дай йому легенько! Дай зразу Віталіку, дай! Та в зону! Нічого, нічого, тільки сильніш. Прийми м'яч, прийми. Скільки граєш? Добре. Задні два. Сам, сам, сам. Не можна пройти. Один. Юра за спиною, Юра. Ще, Діма. Пас легень. Ще пас, швидш. Максим. Руби ворота, Максим. Діма, далі. Дім. Маркіян. Добре, все. Піднімати треба. Ми вб'яєм. Вб'яєм всі. Добре, Максим. Бігти, Макс, бігти, Макс. Бігти назад. Вийди. Ширше, Юра. Хто до нього, Віталій? З гравцями. Кожен Діма, знайди гравця, Діма. Віталік, що ти за пас? Він говорить, ти сам думаєш, що ти робиш. Вон же три, раз. Вони вперед іде. Ось сюди. Пошлите! Йому забагато, швидше передачі. Ходи в нього. Скидайся.
Добре. Добре. Мак, ви бежите на швидкості, а ти от робиш ці піруети. Для чого? Ні, назад спиною йти. Друга сторона. Друга сторона, Юра! Ти стоїш, скажи йому одне слово! Павлюк! Ти ж не бачиш, він на його криє! Бока, давай, Бок! Бери, дивись! Віталій, куди не втік? Шир... Юра, є! Ширше Юра. Юра, довго. Оля, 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 дай, не бійся, то дай! Ширше, Юра! Юра, ширше, Юра, сюди до мене, чиш? Та є ще Павлюк, ти мочка, лізь вище! Здорово, Дімі, дай групу. Добре, наш, бери, Юра, бери, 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 Юра. Серединка, хто відкривається? Діма, де я казав йти, Дім? Алло. Вже закінчується. Добре, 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 добре. Добре. Макс, ще назад, Макс.
Вот. Повыше. Куда ты будешь?